Ляльки жіночої долі – так називається нова колекція Наталії Курпай. І ми сьогодні зможемо подивитись на неї і зможемо привітатися з нашою гостею. Дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Наталія Курпай – народний майстер України, членкиня об'єднання майстрів Дніпровського будинку мистецтв. І дуже добре, що ви принесли з собою цю чудову колекцію. Чому ж жіноча доля, чому вона так пов'язана з цими ляльками, розкажіть, будь ласка. Доброго дня, Юлія. Доброго дня, глядачі телеканалу «Відкритий». Цього разу хочу представити нову колекцію під назвою «Ляльки жіночої долі». Я в кожній лялечці хотіла передати той етап, життєвий етап жіночки. Ну, я вважаю, що в мене вийшло. Перша лялечка, давайте познайомимося. Можна познайомитися з ними, подивитися ближче на них. Такі гарні. Одразу, коли береш до рук, я хочу сказати, що ось ці емоції, які передає лялька, вони відчутні вже з самого початку, з дотику. Бо ось ця тканина, вона надзвичайно ніжна і вишукана. Вона так прям тебе охоплює одразу, як тільки ти береш до рук цю ляльку. І про тканину, я думаю, ми сьогодні теж зможемо поговорити, бо вона теж неймовірна. І що ж, про що свідчить ось той настрій, який зараз присутній при таманній цій ляльці? Перша лялечка, вона під назвою «В очікуванні». Це молода, мила, але вже одружена дівчина, ну, молода жіночка, скажімо так, вона в очікуванні немовлят. Вже готується, видно, готується. Що вона так поклала руки, вже ніби готується тримати своє немовлятко в руках, але ще поки що воно не народилося, да. Якраз скоро вже це буде. І видно, що вона так ніби трошки худенька, так, але ж тут все видно ось за поставою, за тим, як вона дивиться, куди дивиться, так, хоча очей. І немає ні носа, ні рота, але видно і можна прочитати усе, що стосується цієї ляльки. Ну, дуже гарно. Переходимо далі до наступної ляльки. Так, наступна. Да, так, це матуся з немовлятами. Жіночка вже народила немовлят, і це маленький хлопчик та дівчинка. Хлопчик зліва, а дівчинка справа? Так. Бачите, як можна було так передати, що це хлопчик, це дівчинка, одразу видно. Ну, мені, принаймні, все зрозуміло, ви настільки, мабуть, відчули усе те, що відчуває жінка, і змогли це передати. Це неймовірно, що так можна зробити, не маючи ніякого виразу обличчя. Ось і коли хрестиком показані носик і ротик цієї ляльки, так, але ж все це читається одразу. Далі, наступна лялька. Наступна лялька – це вже дітки підросли. Так. Хлопчик та дівчинка. Ага. Да, вони вже підлітки, підросли. Можна взяти маму окремо, так, і показати діточок. Угу. Ну, такі в такому слов'янському, в давньослов'янському стилі зроблені ці лялечки. Можна побачити з усіх боків, як вони виглядають. Надзвичайно гарні, і волосячко у них теж таке, аж живе, дихає. Так. Угу. І хлопчик, і дівчинка, хлопчик, ось такі дівчинка. Милі. І ми бачимо, що навіть хустка підперезана зовсім інакше. У нашої матусі видно, що позаду у неї такий вузлик цікавий, а у тих лялечок то зовсім інакше можна було побачити. Підперезана, як і сама спідниця, і як зав'язки, які йдуть, так, і видно одразу, як хусточка лежить. Ось так. Така вже господиня. Господиня, так. Так, зав'язала ось тут теж особливо хусточку свою. Угу. Така є лялечка. Угу. Далі це материнське благословіння. Дітки вже дорослі, вони вже виросли. І матуся їх відпускає до самостійного життя, до дорослого. Вони вже готові одружитися, завести свої сім'ї, і це вже доросле життя. Угу. У них на фартушку в неї все це вже є, і також кольору у неї прикраси, тобто видно, що ця мама хвилюється, але вона вже так сама вже стала дорослішою.
Ну, який приблизно вік? Ну, десь тут скільки її? Вже за 40, мабуть, так? Так. Десь так. Да. Угу. Так, є ця лялечка. І вже остання, остання лялечка – це матуся в молитвах. Вона вже така похилого віку жіночка. Вона молиться за благословення своїх діточок. Угу. Ось така колекція, зворушлива дуже. І хочеться одразу поговорити про тканину, бо вона, мабуть, та основа, з якої все почалося. Так? Ну, основа – це ні, це ідея. Це ідея. Якраз те, що хотілося передати і що хотілося донести цією колекцією. А далі вже пішов збір інформації, мабуть, як повинна виглядати лялька, з чого вона повинна бути зроблена. І все, що стосується цієї ляльки, які повинні бути прикраси, і вона, знаєте, зроблена в такому білому кольорі, світлому, в світлих тонах, надзвичайно гарна. Яку тканину ви використовували тут? Завжди при виробленні ляльок тільки користуюсь натуральними тканинами. Тут була використана ляна тканина, це ну, тобто основна вбрання, бавовна. Угу. І мережево та прошва, трошки прошви. Це ви самі готуєте, так, це все? Так. Ну, доводиться шити, вишивати. Так. І ну, просто неймовірна тонка робота. Подивіться, як навіть хусточка оброблена. Тонесенькі шви, які тут є на цій ляльці, ну, на хустинці навіть. І ви можете побачити зараз і ті узори, які є, візерунки з різних боків. Дуже тонка, надзвичайно тендітна робота. Ну, я не знаю, мені здається, що от ляльки вам просто дуже личать. І те, що ви робите, це просто ну, неймовірно. Видно, що тут є мережево, і ми можемо побачити його не лише на цій ляльці, а й на інших. Це теж ручна ваша робота, ні. Так? Чи ні? Чи це ви це просто да, натуральне, пришиваєте? Натуральне, да, мережево пришиваєте. Натуральне. Але ж воно все разом дуже гарно виглядає. А з приводу того, на чому закріплена ця лялька, от я завжди ставлю це питання, бо усі майстри використовують основу нібито одну, ідейну, але у кожного майстра вона своя, своя якась інша, так? Ну от я бачу, що тут ви вирізали з дерева все це, основа така, дуже тривка, міцна підставочка, і всередині вона теж оздоблена білою тканиною. І видно, що тут навіть ця спідничка, вона теж нижня спідниця, вона є, вона присутня в усіх в усій колекції, в усіх лялечках. І ми бачимо, наскільки це все гарно і як це повторює той костюм, який був колись у української раніше. Жінки. З приводу того, як ми можемо оздобити наше обличчя, то тут теж дуже цікаво, бо не лише ось таким чином ми робимо зав'язки, а тут посередині є такий дуже цікавий сакральний вузол. От я про нього хотіла розпитати, як ви його відтворювали і чи він на усіх ляльках є? Він в цій колекції на усіх ляльках. Крестик, який робиться на обличчі, лялька може бути з крестиком, може бути без крестика. Крестик може бути любий, який майстриня ну, задумала, чи може, який їй сподобався, вона хоче передати його в своїй лялечці. Поєднання жіночої та чоловічої енергії – це робиться крестик. Угу. Вертикальна лінія – це чоловіче. Угу. А жіноча горизонтальна. Так, ось ми можемо це все побачити на усіх цих ляльках. А з приводу того, як ці ляльки можуть слугувати оберегом. Для вас особисто, чи ви відчули на собі вплив цієї колекції вже після того, як її розробили і після того, як показали світові? Світ ще не дуже багато бачив її. Тільки три лялечки приймали участь зовсім недавно. Я отримала нагороди. Це в очікуванні лялечка, тоді з немовлятами та материнське благословіння. Чому три? Тому що вимоги конкурсу були тільки три роботи. Не могла представити всі. За цю колекцію я отримала міні-гран-прі.
Да, це висока нагорода поки що для мене. Були нещодавно лауреат першої ступені, теж отримувала нагороди за декілька конкурсів, виставок та фестивалів. Пані Наталія, це великий успіх, і те, що ви можете показати, і ті роботи, які ви можете представити, якраз говорить про те, що ваш такий от творчий розвиток, він дуже плідний, він швидко йде догори, і ви маєте таку можливість все це напрацювати і показати. Це дуже добре, коли майстер, він не просто собі робить для себе, для своєї власної колекції, а він іще і бере участь у різних конкурсах. Що для вас дає кожен конкурс і що ви можете взяти звідти? Завжди хочеться бачити роботи переможців, ті люди, які взяли щось вище, да, ніж я, але не завжди виходить чомусь, не знаю чому. Ще все попереду. Так, я думаю, що да, все буде. І перші, у вас вже високі, дуже високі нагороди, так, будуть іще більше, звичайно. Це, знаєте, стимулює до роботи, до якихось вищих нагород, можна так сказати. Була номінанткою теж, у нас є великий широкомасштабний проєкт «Україна з любов'ю», це за підтримкою Міністерства культури України. Була номінанткою, стала переможницею, багато майстрів, які брали участь. Вони будуть, їх будуть друкувати, їх і їхні роботи будуть друкувати в каталозі, який буде доступний не тільки на території нашої країни, але й за кордоном. Ну, бачите, вже це теж така вагома, мабуть, перемога для вас особисто, бо є вихід іще і за кордон показати себе. Але зараз, мабуть, в таку епоху мережі і інтернету, і всього доступності, мабуть, зараз можна побачити кожного майстра, і особливо тих майстрів, які можуть представити свої роботи в інтернеті, це можна дуже легко зробити, побачити. Такий собі обмін існує. Але інша справа – це коли ти приїздиш на конкурс, ти бачиш, як вони спілкуються, ти бачиш їхні очі і знаєш, що вони представили. І можна просто обмінятись досвідом, можна подивитися, як той майстер щось показав, і взяти до рук ту роботу. Це іще краще, бо нічого немає кращого, ніж жива бесіда, і нічого немає кращого, ніж живе спілкування. На сьогоднішній день це теж умова, мабуть, тих конкурсів. І це дуже великий результат дає саме тим конкурсантам, які можуть це робити, так, які беруть участь і їдуть до інших міст. Ну, переважно це в Києві все відбувається, так? У нашому місті менше конкурсів. Менше. Що, як ви думаєте, що треба нам, нашому місту? Бо ви, як народний майстер, ви вже, мабуть, маєте слово і є така можливість, поспілкувавшись зі своїми однодумцями, зробити, можливо, щось і в нашому місті? Ну, треба розвивати. Майстри в нашому об'єднанні, вони тільки мають право ну, на рік три виставки, де виставляються роботи. Це досить мало. Три виставки. Це ви розділяєте... Будинку мистецтва, да. Розділяєте, мабуть, на періоди, так? Так. Це, можливо, там взимку чи там навесні. До Козацького краю, до Великодня. Да, і... На свята. На свята, да. І Різдвяна, до Різдвяна, ну, Різдвяна казка вона називається, передноворічна. А якщо вже майстер весь час в роботі, то він може брати участь і в більшій кількості конкурсів? Так, майстри відправляють свої роботи в інші міста, до інших об'єднань. Теж... І там вже мають можливість показати себе. Показати. З приводу, от, повернемось до колекції, мені дуже цікаво, чому ви обрали ось такий білий. Він справді світлий цей колір, світлі тіні, напівтіні, вони дуже покращують саме зображення цієї ляльки. І справді ось та ніжність, яка зверху, і ми бачимо, що і хусточка, і обличчя таке все біле-біле, а далі вже переходить у вишивку.
вишуканий наряд, трошки такий от темніший. Ось ця гама, чому саме вона виникла? Мені хотілося дуже передати все натуральне. Це натуральний колір. І от я так побачила. Угу. І що ще дуже цікаво, що волосечку, от бачите, я візьму ближче ось цю лялечку, візьму хлопчика до рук, ми побачимо дуже гарне волосечку, але ж ми всі розуміємо, що волосся, і воно схоже, воно дуже схоже на натуральне, але воно зроблене ось з такого матеріалу, який ще треба було вкласти. Це не просто робиться. І я теж хотіла звернути увагу саме на такий пошук волосся, бо не всі майстри ж використовують його. Це теж ваше рішення, ваше бачення. І дуже цікаве, до речі. І як ви показали хлопчика, видно, що в нього так дуже по-особливому шия поставлена. В нього трошки витягнута голова, тобто тут якраз чоловіча статура присутня. І це теж дуже цікаво, що хлопчик саме такий, дівчинка трошки інакша, вона тендітніша, ніжніша, в неї така коса з'являється вже, так, і особливо там заплетена вона. Ось, це така була ваша особиста ідея, чи ви десь, можливо, побачили і вам вас щось надихнуло? Так, я побачила, і мене дуже надихнуло. Я хотіла її теж передати. Угу. А побачили ви зараз вже в сучасному житті? Чи це ви просто собі уявляли, що так колись могло бути? В сучасному житті побачила. Ага, це в сучасному. Якщо розібратися, да, то так воно і було раніше. Ну, так виглядали. І дітки, і жіночки. Ну, що, чим вона старша, тим вона статітна, така, да, статна жіночка. Тобто ви просто дивитесь, повторюєте, як це все може бути, складаєте цю лялечку, і тоді вона от відповідає і цьому характеру, і всьому, що тут є. Хлопець такий, я б навіть сказала, що він такий настирний, ну, не просто в нього ще є характер. От видно по тому, як ви його зобразили. Ну, і наостанок, пані Наталі, хочеться почути від вас рекомендації для майстрів, які, можливо, ще тільки стають на шлях, на цей шлях, шлях творчий, щоб знайти себе обов'язково. Мабуть, для кожного майстра це найважливіше, що треба. Це знайти свій стиль, свій почерк, знайти себе. От як це краще зробити, з вашого досвіду? Обов'язково треба відвідати майстер-клас, подивитися, чи воно зайде до тебе, чи воно твоє. Якщо зайде, то воно залишиться. І тоді, да, дуже багато робіт, гарних робіт, майстрів з досвідом, з великим досвідом. Але навіть якщо хочеш передати щось подібне, то воно все рівно вийде таке, ну, твоє. Головне, щоб це були натуральні тканини, пропорції видержані. Це моє таке бачення. А, ну, а далі, мабуть, бажання вже, так? Здається, да, здається, що кожен майстер – це буде його робота. І сказати, що це зробив другий – ні, бо це його вже почерк. Ну, так. Це мені так здається. Ну, це правда, так і є. Звичайно, ми кожного майстра впізнаємо лише по тих його роботах, які відображають його сутність, його характер, його почуття, його настрій сьогоднішній. Пані Наталія, хочеться побажати вам великого успіху. Неймовірна Наталія Курпай сьогодні була в нашій студії з чудовою колекцією. Ось про жіночі долі, про тих жіночок, яких ми можемо бачити кожного дня, які мають, ну, найбільше щастя в житті – це дитину, так? І ось вся колекція пов'язана з дітками, з тим, як вони ростуть, як вони з'являються на цей світ, і потім, як мама слідкує вже за ними, вже потім, коли вони дорослі. Тож, хочеться побажати вам здоров'я, сил, терпіння, і щоб ви брали участь у різних виставках, теж показували свою майстерність. Ну і, звичайно, будемо чекати в нашій студії. А ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.